В эти минуты по инициативе России все 15 членов Совбеза ООН проводят экстренное заседание в Нью-Йорке и обсуждают ракетный удар США по сирийской авиабазе. Встреча проходит в открытом режиме, мы внимательно следим за ее ходом. Украина поддерживает действия Соединенных Штатов в Сирии. Как подчеркнули в нашем МИДе, использование химического оружия против мирного населения является военным преступлением, и виновные должны быть привлечены к ответственности. Хронічне блокування Росії роботи Ради безпеки ООН є неприйнятною, має отримати належну оцінку. Спонсори та ті, хто покриває злочини сирійський режим, також несуть відповідальність за використання зброї масового знищення та жертви серед цивільного населення в Сирії. Дії США, на нашу думку, мають бути підтримані для запобігання подальшим воєнним злочинам режиму, зокрема проти мирного населення.